1918 рік. В світі з'явилася нова країна. Так, все правильно, ми зараз з вами поговоримо про Українську Народну Республіку. Створити таку республіку, як виявилося, було мало. Про неї ніхто не знав. Треба було про себе заявити. Це зараз ми в Твіттері чи Інстаграмі можемо тегнути будь-якого світового політика, і новина про Україну до нього долетить через масовий якийсь, знаєте, шквал постів. Але тоді було трошки не так. По-перше, будемо відвертими, усьому європейському світу було плювати на УНР і все, що там відбувалося. В той самий час у Європі було чим зайнятися, а окрім того, в Російській імперії просто щодня створювали по 5 таких УНР, і ніхто тому не придавав уже ніякої уваги, це все називалося просто якимось кіпішем. Вибачте мене, звичайно, за грубість в таких оцінках. По-друге, Європа поняття не мала взагалі, що таке Україна. Взагалі цей момент якось вилетів з її голови, забувся, і всі наші визвольні змагання і змагання за незалежність просто десь канули в попередніх поколіннях. А крім того, в Європі був відвертий та агресивний спротив тих, хто просто не хотів, щоб на карті з'являлася нова якась незалежна республіка. Але була одна країна, яка була дуже лояльна до українців. Прийняла дуже багато українських біженців на той час і, як мінімум, не заважала їх діяльності. Це була Чехословаччина. Тому основний фронт дипломатичної та інформаційної роботи і пропаганди українського питання точився саме там. До речі, я от зараз трохи нудно розповідаю, але в кінці там буде бомба. Ви зрозумієте, чому методички української, російської пропаганди за весь цей час тупо не змінилися, вони залишилися сталими. Головним рушієм європейського слова про Україну в Празі був Василь Королів Старий, який заснував, в принципі, посольство там в Празі, перший туди поїхав і почав думати над усілякими креативними проєктами, щоб розказати світу про Україну. Команда там була дуже маленька, навіть дружина Василя Королєва Старого приїжджала в офіс цього, значить, посольства, щоб працювати там, за безкоштовно допомагати своєму чоловікові. Перше, що зробив Василь, це розробив брошуру, яка називалася «Пізнайте Україну». Там був короткий екскурс по історії України, культури, зв'язки з Чехією українців і складні взаємини з Росією. Тобто там було написано всі плюси України, а також написано, що Росія ці всі плюси забиває, ігнорує і з ними постійно бореться. Ця брошурка дуже сильно зайшла чеській еліті, всі з задоволенням читали її, і тоді Василю прийшло в голову дуже цікава ідея створити таку ж саму брошурку, але інших авторів. І він залучав до цього дуже багато українських письменників, вчених і так далі, і давав їм завдання, ось вам, значить, структура, розпишіть від себе. І таких видань вийшло там близько 20 штук. Всі вони були розповсюджені по Чехії. Також Василь влаштовував дуже багато концертів для еліти Праги від республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця. Саме цей хід, українська пісня, він і став ключовим для того, щоб поширити на чехословацьких землях славу про Україну. Ця музика дуже сильно сподобалася українська чеській еліті, і еліта почала звертати на це все увагу. Після цих успіхів, після оцієї протореної стежки, до Праги приїхав дуже талановитий дипломат український Максим Славінський. Це геніальний просто дипломат, який за один місяць перебування в Празі уже подружився з чеським президентом, і вони навіть раз на тиждень разом обідали. Президента Чехії тоді звали Томаш Масарик, можливо, ви знаєте. Він гордість просто Чехії, всюди таблички, вулиці, пам'ятники і так далі. Вони, значить, обідали щотижня. Він лобіював дуже активно українське питання в пресі, по кілька інтерв'ю
інтерв'ю на тиждень він давав чеським журналістам. Це був настільки цілеспрямований просто дипломат, що вже через півроку його роботи в Чехії його знали всі чеські газети, і він потрапив на обкладинку головної чеської газети. Чи це круто, чи не круто? Ну, просто треба знати той факт, що до нього і після нього жоден іноземний дипломат на цю обкладинку так і не потрапив. І слава Богу, збереглося одне з його інтерв'ю повністю, і воно, ну, я вважаю, варте уваги, де він дуже детально пояснює всю суть Української Народної Республіки для чеської аудиторії. Він пояснює, що це антинімецька і антибільшовицька республіка. Ми прагнемо одного союзу Східної Європи, тобто об'єднатися всім разом. Немає жодних альтернатив тому, що Україна повинна існувати як незалежна держава. І закрийте зараз, будь ласка, вуха, але ну, справа в тому, що тоді Карпатська Україна входила до складу Чехословаччини. Він каже, ну, значить, давайте ми з вами зробимо спільний кордон, ви визнаєте нашу незалежність, а Карпатська Україна залишається таким містком між нашими країнами. Тобто вона буде ніби входити в Чехословаччину, але разом з тим там будуть усі правові статуси, як на території Великої України. От такий от компроміс він їм пропонував заради того, щоб вони визнали УНР. І тут відбувся бум просто на всю Європу. Це інтерв'ю помітили всі. Про Україну почали писати всюди, і в Відні, і в Берліні, і в Парижі, значить, понаїхали до Максима всі просити коментарі, і саме в цей момент прокинулася російська пропаганда. І тут ми бачимо її просто неймовірний, значить, самопрояв. Прокинулася в той час Волота із Закарпаття за ім'ям Антон Бескит. Це голова русинської течії Закарпаття, дуже модної такої русофільської партії на той час, русофільської спільноти. Чому Сволота? Тому що, забігаючи наперед, я можу сказати вам, що він був губернатором Карпатської Русі уже за совєтів, і він знищував все українське, що взагалі могло бути на Закарпатті, а по-друге, його риторика зараз, ви її заціните. Пряма його цитата в газеті «Чехословацький денник» така. «Українців та української мови ніколи не існувало, а їх під час Першої світової війни придумав австрійський генштаб». Десь ми таке чули, правда? Що? Найсмішніше, що він стверджує, що населення Закарпаття – це етнічні росіяни. Мабуть, був розрахунок на те, що у Чехословаччині взагалі ні в кого немає глобуса вдома, і вони не можуть подивитися на карті, де знаходиться Росія, а де знаходиться Закарпаття. А тепер я хочу зачитати слова Максима Славінського, які примусили Європу взагалі звернути увагу на Україну. Вслухайтеся в ці пророчі просто і мудрі слова. Що стосується ідеї про відновлення Росії, то для українців нині Росія не існує, оскільки зараз це руїна, де було знищено все, де не існує ні належних державних органів, ні судів, ні політичного життя, ні торгівлі, ні та промисловості, ні навіть інтелігенції. У мене дежавю, правда? Можливо, можна брати ці слова і публікувати прямо зараз в чеських газетах. Ідея про федерацію в Україні є скомпрометованою, оскільки з нею виступив гетьман Скоропадський з німцями, а також більшовики. Раніше федерація завжди була в програмах усіх українських політиків, але більшовизм підштовхнув їх до необхідної повної самостійності, яка найефективніше може гарантувати свободу нашого народу. Ну, це просто база, ґрунт, розумієте, від Славінського. Тільки самостійність, ніякої федерації, ніяких союзів, ніяких договорників. Тільки самостійність України. Тільки вона може гарантувати життя нашої нації, в чому ми зараз пересвідчуємося, правда? Повна самостійність розглядається нами як перехідний етап, допоки не вдасться домовитися про союз з навколишніми народами і країнами.
Враховуючи біду, яка до них прийшла зі сходу, українці хочуть розпочати співпрацю в напрямку на захід, зокрема зі слов'янськими країнами, які тут виникли. Ну, гарний реверанс, який, можливо, збудив чеську публіку, адже тоді вже до Чехословаччини відійшла Карпатська Україна, і на цьому куражі, мабуть, хотілося би розвивати тему цього об'єднання слов'ян на базі Чехословаччини. Ну, цікава ідея, мені здається, що чехословацькі еліти це повинно було би зацікавити. Оскільки чехословаки, поміж усіма слов'янами, сьогодні є єдиною здоровою державою, ну, це правда. Українці б хотіли безпосередньо увійти в якнайтісніший політичний союз насамперед з ними. Для цього необхідний спільний кордон між обома республіками, а тому Карпатська Україна могла б стати між ними своєрідним мостом. Подібні прагнення також мають латиші, естонці, литовці і білоруси. До такого союзу могла б також приєднатися й Польща, якщо вона відмовиться від своїх агресивних намірів, а також нове формування, яке виникне на місці нинішньої Росії. Як вам взагалі такий спіч дипломата від республіки, який півтора роки від створення взагалі? Цікаво, правда? Типу, я пропоную вам союз, стара Європа, Росія розвалиться, Польща просто зійшла з розуму і воює проти нас, давайте про неї поки що помовчим. Чотири древні слов'янські і балтійські нації прагнуть об'єднатися. Ну як взагалі можна встояти на місці Чехословакії від такої пропозиції? А тепер читаємо відповідь Антона Бескида, того самого російського протеже, русофільського колаборанта із Закарпаття. Слідкуйте, методичка просто все як зараз. Історія не визнає ні України, ні українського народу. Усе українство з усіма його тенденціями, які найяскравіше проявилися під час світової війни, є німецькою вигадкою. Політична Україна, як самостійне національне і державне формування, як окрема і відмінна від російського народу національність, є конструкцією німецького і австрійського генерального штабу, а її справжню мету найкраще демонструє Берестейський мир. Це було сказано сволотою Антоном Бескидом в 1919 році. 103 роки тому методичка не змінилася. Це ніщо інше, як пропаганда, за якою стоїть німецький вплив і гроші про Росії, проти російського народу і слов'янства взагалом. Отут дуже смішно з приводу німецьких грошей, враховуючи, що УНР декларувала свою антинімецьку позицію в пресі Чехії. Ну, це якщо не брати до уваги, що УНР взагалі декларувала в Києві в боях з німцями і з Скоропадським. Дуже жаль, що навіть світова війна не змогла пробудити в слов'янських народів справжню слов'янську ідею та щирі братерські та дружні відчуття. Ось вам історія про братерські народи, любі мої друзі, 1919 рік, ось звідки вона виникла. Навіть сьогодні, коли у слов'янському світі так необхідною є одностайність та взаєморозуміння, знаходяться слов'яни, які служать чужим політичним інтересам і використовуються як інструмент проти слов'янської крові. Знаєте, у росіян все завжди шито білими нитками. Антон Бескид, етнічний словак, який 20 років працював в Угорщині та Німеччині, сам був католиком, був депутатом угорського парламенту і доповідає, який він курва руський. Щоб ви розуміли, він настільки не любив все українське, що особисто приїхав в Ужгород в 1920 році на відкриття офісу організації «Просвіта». Гуманітарна організація «Просвіта», нічого вона взагалі. Просто книжечки люди сидять, читають, пишуть, передруковують, продають, все. І нікого туди не впускав. В 1920 році цьому діду було 65 років. Це досить таки поважний вік, щоб не їздити і не прикривати, значить, своїми грудьми двері в просвіту. Але ну настільки цей придурок ненавидів все українське. Український сепаратизм, викликаний у Берліні та у Відні, не має підтримки в народі навіть на російській землі, яка себе називає Україною, і служить лише для задоволення власних інтересів та амбіцій кількох людей, що хочуть погратися у керівників великої держави без основ і без народу. Ну, взагалі, піч грамотний.
Через те, що, ну, чувак, видно, що він знає, до чого апелювати, він цим спічем знецінює все, що робила Українська Народна Республіка, ну, через те, що можна було пред'явити, що, чуваки, ви півтора року існуєте, що ви себе возомнили, яка велика Україна, яке об'єднання всіх слов'янських народів. Ну, тим не менше, він таке пише. Грамотно, і мені здається, що придумав не він сам це все. Хоча освіта у нього була непогана. Це вам не нагадує взагалі виступ Путіна про те, що в нас, знаєте, наркомани захопили владу і тішать свої амбіції, а всі люди от втомилися від злочинної української влади і хотіли би стати росіянами. Якби ми були або хотіли б стати українцями, то ми приєдналися б до України. Але ми приєдналися до Чехословацької Республіки саме тому, що ми не є і не хочемо ставати українцями, а хочемо зберегти свою російську національність і свою російську мову. Антон Бескит, ти російська національність, бляха, з Угорщини. Ох ти, мій хороший, про російську мову дуже розпереживався я на Закарпатті, звичайно. Я би послухав російську мову Антона Бескида із Закарпаття в 1919 році. Мені здається, що Пушкін би не пішов би на дуель, а сам би застрелився, якби почув ту російську мову. Про те, що буде запроваджено у школах та установах нашої автономної карпаторуської частини Чехословацької Республіки. Господи, не стидно взагалі так називатися? Офіційна російська мова чи малоросійський діалект наш народ буде вирішувати самостійно через своїх обраних представників. Але вже зараз можу заявити, що нікому і за жодну ціну ми не дамо нам нав'язати у школах і установах український штучно створений жаргон, сумно відому австрійсько-польську фонетику панів Смальстоцького і Василька. No comment. І закінчується падло в стилі Лаврова. Дозволю собі також привернути увагу шановних діячів, що імпорт і підтримка українства на нашій карпаторуській землі могли б мати далекосяжні внутрішні та міжнародні наслідки. Тобто, ще й погрожує падло війною, розумієте? Все в стилі, взагалі, рашки. Ось так, друзі. 1919 рік, 103 року тому, український дипломат в Празі виступає за підтримку України, російський сєпар наголошує на тому, що Україна ображає російську мову. Сподіваюся, що через наступні 103 роки ця ситуація не повториться, і ми нарешті доведемо це діло до кінця. Хребет Росії повинен бути зламаний. Слава нації! Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте моє відео. Всі гроші від монетизації на Ютубі йдуть на ЗСУ.